Про зменшення кількості обстрілів у зоні АТО розповів речник штабу Анатолій Стельмах. Натомість під вогнем сепаратистів залишається кілька населених пунктів. Цієї ночі, близько 23:00 та двічі після опівночі, терористи обстріляли з мінометів селище Попасна, що неподалік Дебальцевого. Загалом з 5:00 24 лютого до 5:00 25 лютого бандформування 15 разів відкривали вогонь з артилерії і мінометів, 4 рази зі стрілецької зброї і гранатометів, а близько 17 години поблизу Широкіно сила АТО відбила атаку противника.